Зовні так само є місця, де ми маємо вже акцентувати свою увагу. Це і цоколь, це і фасадні частини, це і дах, це і відповідно балкони тощо. Вікна, абсолютно всі вікна ми маємо реставрувати. І знову ж таки, це не ремонт, це не заміна на, умовно кажучи, нововиріб, да? Це виключно реставрація.